Будь ласка, Галасюк Віктор Валерійович. Дякую, шановний пане Голово Верховної Ради, шановний пане перший віце-прем'єр-міністр уряду. Хочу звернутися передусім до вас. Ми маємо негайно покласти край тій штучній кампанії з дискредитації закону про мораторій на експорт лісу-кругляка, яка сьогодні розгорнулася в країні. Вона особливо небезпечна, тому що вона не просто роздмухується деякими окремими ЗМІ, а спікерами в цій програмі є найвищі посадові особи уряду. Ці заяви містять неправдиву, брехливу, необ'єктивну, нефахову інформацію. Зокрема, мова йде про інтерв'ю віце-прем'єра з питань євроінтеграції пані Іванни Климпуш-Цинцадзе, в якому вона стверджує, що мораторій суперечить угоді з Європейським Союзом. Я хочу засвідчити, я офіційно звернувся до прем'єр-міністра, що мораторій повністю відповідає і угоді СОТ, і угоді з Європейським Союзом. Друге, в заяві пані віце-прем'єра міститься інформація, що мораторій неефективний, він не працює. Я оприлюднив офіційну статистику дії мораторію. Тільки за перші півроки цього року капітальні інвестиції в галузь зросли більш ніж в два рази. Експорт меблів зріс на 30-40%. Суттєво зросли податкові надходження до бюджету. Тобто мораторій працює. Третя заява віце-прем'єра про те, що, мовляв, все одно деревину вивозять через контрабанду. Так в мене питання, чия це проблема? Це проблема Верховної Ради, яка прийняла правильний закон? Чи це проблема уряду, який не долає контрабанду і фактично розписується у власній безвідповідальності? Це абсолютно неприпустимо. І нарешті, до мене звернувся на днях один з найбільших європейських інвесторів в українську деревообробку Йохан Дунбек, який побудував вже завод на 20 мільйонів євро і хоче ще один побудувати на 25 мільйонів євро. Так ви знаєте, з чим він звернувся? Він звернувся з тим, що компанія прийшла в Україну саме через мораторій, а сьогодні він не може купити. Будь ласка, 30 секунд. А сьогодні інвестор не може купити деревину, тому що державні лісгоспи спеціально обмежують рубки для того, щоб показати, мовляв, навіть в умовах мораторію неможливо забезпечити потреби деревообробної галузі. Таким чином хочуть дискредитувати мораторій, відмінити його. Це абсолютно ганебна, неприпустима практика, якій треба покласти край. Я вважаю, що це наша місія як парламенту – здійснювати парламентський контроль за тим, щоб наші закони створювали робочі місця, інвестиції і їм не заважали компрадори. Дякую вам.